Добрий ранок в ефірі СТН. На Донбасі бойовики незаконних збройних формувань сьогодні станом на 7 ранку вже один раз обстріляли з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї позиції українських військових в районі Авдіївки. Втрат немає. Учора окупанти 24 рази відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України, внаслідок чого двоє наших воїнів зазнали поранень. Найманці Кремля вели прицільний вогонь із мінометів калібру 120 та 82 міліметри, 122 міліметрів бойової артилерії, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. У Херсонській області над Чорним морем цього тижня закриють повітряний простір для випробувань зенітних ракет, повідомили у прес-службі повітряних сил Збройних сил України. Офіційну заяву щодо початку випробувань оприлюднять сьогодні, утім попередньо вони триватимуть із 1 по 4 листопада. І на початку листопада на українців очікує безліч змін. Так, від сьогодні поміняти паперові паспорти громадянина України на ID-картку зможуть усі охочі. Утім, обов'язкова заміна документів не передбачена. Усі раніше видані паспорти-книжечки будуть чинними до завершення строку їхньої дії. Також сьогодні в Україні дорожчає стаціонарний телефонний зв'язок у середньому на 17% у містах і майже на 19% у селах. Це до нині діючих тарифів додасть у вартості від 3 до 7 гривень. І що ж до столиці, то з 1 листопада до 1 квітня на усіх дорогах Києва діє єдине обмеження швидкості у 50 км за годину. Сьогодні ж Київ запускає електронний квиток у тестовому режимі. Тестування триватиме рік. Для функціонування системи у наземному комунальному транспорті встановили 1200 комплектів валідаторів, тобто спеціальних щитувальних пристроїв, а у підземці модернізували частину турнікетів. Власне, картка має чіп для безконтактної оплати і діятиме в метро, фунікулері, міській електриці, у трамваях і тролейбусах та на 150 автобусних маршрутах столиці. Придбати пластик можна у касах метрополітену «Київпастрансу», а згодом і в кіосках преси. Вартість – 40 гривень. Після купівлі картки її потрібно поповнити. Система буде така ж, як нині і в підземці. Одна поїздка – 8 гривень. Якщо поповнити на 50 поїздок, то кожна обійдеться у 6,5 гривень. Також буде доступний разовий квиток. Він матиме вигляд звичайного чеку із QR або штрих-кодом. У КМДА розробили і спеціальний додаток, яким також можна буде розрахуватись за проїзд у транспорті. Сьогодні через візит німецького канцлера Ангели Меркель у Києві можуть обмежити рух транспорту на окремих вулицях. Як повідомляє Управління Держохорони України, із 11 до 20 години рух можуть обмежувати на проспекті Бажана, набережному шосе, а також на низці вулиць, що прилягають до Хрещатика та Урядового кварталу. Ангела Меркель приїде до України вдруге за останні 4 роки. До цього вона приїздила у серпні 2014-го. У рамках її візиту запланована зустріч із президентом Петром Порошенком щодо співпраці між країнами та ситуації на Донбасі, в анексованому Криму і акваторії Азовського моря. Також Меркель має зустрітися із прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Уряд затвердив нові критерії визначення ризиковості бізнесу для державних перевірок. Міністр економічного розвитку і торгівлі Степан Кубів зазначив, що тепер, якщо у бізнесу низький ступінь ризику, перевіряти його будуть раз на 5 років. Якщо ж високий, не частіше одного разу на 2 роки. На сьогодні серед основних проблем здійснення перевірок – неефективний розподіл зусиль контролюючих органів та тиск на бізнес. Нові критерії впроваджуються для сфер освітньої діяльності, що підлягає ліцензуванню, ядерної та радіаційної небезпеки, містобудівної діяльності та низки інших. Подробиці є на сайті уряду. Також на засіданні у середу Кабмін дозволив сімейним лікарям, котрі є фізичними особами-підприємцями, виписувати рецепти на медпрепарати за програмою «Доступні ліки». У МОЗ також зазначили, що перелік безоплатних ліків у програмі невдовзі може зрости. Наразі у рамках цього проекту пацієнти, які мають серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та діабет другого типу, можуть отримати 261 препарат із незначною доплатою або безкоштовно.
Блаблакар сьогодні запроваджує платні послуги на бронювання місць. Онлайн-сервіс із пошуку попутників для водіїв спершу надаватиме пасажирам невеликий безкоштовний період, після чого користувачам сервісу потрібно буде вибрати один із варіантів платного доступу – на один день за 49 гривень або на місяць за 59. Оплатити доступ до бронювання пропонують на сайті або в мобільному додатку «Блаблакар». Компенсувати транспортні витрати водієві можна буде готівкою, як і раніше. У підсумку, вартість поїздки для пасажира обійдеться стільки ж, як подорож автобусом або потягом. У столиці урочисто нагородили переможців громадського бюджету. Переважна більшість проєктів у рейтингу – пропозиції для шкіл, дитсадків, дитячих лікарень та інші ініціативи для дітей. Переможці розділили між собою 150 мільйонів гривень. Про найцікавіші проєкти – далі в сюжеті. Своєї черги на нагородження очікує пані Наталя. Жінка – справжній динозавр бюджету участі, перемагає втретє. Цьогоріч з проєктом новітньої бібліотеки для 258-ї школи. Це щось буде сучасне, це буде цікаве, це буде обов'язково з медіа щось зв'язане. Ще проєкт розробляється, але саме цікаве, що це дійсно нове і спрямоване для розвитку наших дітей. А от завдяки проєкту Марії Богославки я не заговорюють англійською, треба лише бажання. Дати можливість ще більш розширено надати можливість киянам вивчати англійську. Тобто це не тільки онлайн навчання, в даному випадку в рамках проєкту у нас забезпечується ще і спікінг-клаби, там відеофільми з обговоренням. Змінив бюджет участі і Сирецький Гай. Він засяє по-новому. Там встановили освітлення, якого там ніколи не було. Поблизу станції метро Сирець є така неосвітлена велика паркова зона, яка має статус парку-заповіднику. І ця паркова зона там приблизно 2 кілометри від житлового кварталу до метро, вона не освітлена була. З кожним реалізованим проєктом столиця стає більш комфортною для життя. Бюджет участі є своєрідним діалогом між владою і мешканцями Києва. Він допомагає зрозуміти, де саме в мегаполісі потрібні зміни. Більшість громадських бюджетів – це соціальне. Це розвиток інфраструктури, дитячих садочків, медичних закладів, розвиток інформаційних технологій. Тому кожен проєкт, за який голосують, він розвиває місто. Він створює спеціальні умови для того, щоб, можна так сказати, робити життя в місті комфортніше. Переможців сьогодні відзначили подяками, почесними грамотами та вітальними листами Київського міського голови. Ольга Киселич, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ». Київ уперше претендує на туристичний Оскар. Мобільний додаток для туристів «Київ Сіті Гайд» увійшов до шорт-листа престижного міжнародного конкурсу «International Travel and Tourism Awards». Як інформує управління туризму та промоції КМДА, у фіналі конкурсу також будуть проекти з Гонконгу, Лас-Вегаса, Об'єднаних Арабських Еміратів та Південно-Африканської Республіки. Загалом 6 номінантів. Урочисте обрання переможця відбудеться 6 листопада у Лондоні. Нагадаємо, «Київ Сіті Гайд» – це мобільний додаток, який включає низку пішохідних екскурсійних маршрутів Києвом. Він доступний українською та англійською мовами. А Ригу віднедавна туристам почав рекламувати наймиролюбніший у світі поліцейський. Як повідомляє 34 Travel, у столиці Латвії вирішили підвищувати інтерес мандрівників до міста за допомогою відеоролика, головний герой якого – правоохоронець. Він патрулює ботанічний сад, змушує злісних боржників книжок у Національній бібліотеці платити за свої вчинки, а грабіжників – повертати награбоване до банків. У вихідні ж миролюбний коп долучає місцевих малюків до здорового способу життя. Прикметно, що в ролі патрульного знявся латвійський боксер-професіонал, кікбоксер, володар численних нагород, балтійський нокаут Майріс Брієдіс. Приїздіть до Риги і насолоджуйтесь спокоєм, наголошують творці відеоролика. Ось такі новини. Подорожуйте більше, а про всі події, що відбуваються в Києві, розкажемо о 13-й годині на початку програми «День у мегаполісі».